військової частини внутрішніх військ міста Вінниці відправлятимуть вночі солдат на Євромайдан. Ця інформація зібрала біля КПП понад 200 активістів. Серед людей поширилися чутки, нібито разом із військовими до Києва повезуть піротехніку для боротьби із мітингувальниками. Вінничани готові цілодобово стояти під стінами військової частини, встановили діжку для обігріву, принесли дрова та термоси з чаєм. Люди кажуть, їх можуть перехитрити і перевозити солдат у вантажівках. Тому кожну машину, яка виїздитиме із частини, перевірятимуть. Я не знаю, ну, будемо бачити по обстановці, мабуть. Коли треба, то й ляжемо під колеса. Во всякому випадку, якийсь розговор має бути, ну, діалог нормальний, щоб нам відповіли на ці питання, тому що, ну, буквально там час назад нам обіцяли, що цього не буде відбуватися. Ну, в силу того, що люди залишаються, видимо, ну, как бы не довіряють цій інформації, к сожалению.